Шановні болівальники, у нас поєдинок Покров Божий проти Старця. Заключний матч другого туру відбіркового етапу чемпіонату Diamond League. Старс, форма червона з жовтими вставками. Ну і Покров Божий, біло-синя форма. Нагадую, що це у нас група Сі. Давайте дивитися за перебігом подій. Почнемо з Покров Божий. На воротах Віталій Кожелюк. Номер перший, Віталій Воронков, 9-й, Антон Голимбійський, 21-й, Андрій Маринич, 6-й, Микола Лисенко, 3-й, Сергій Мельник, 17-й, Євген Поляниха, 18-й, Данила Солобко, 26-й, Дмитро Джафаров, 29-й, Андрій Прилипко, 17-й і Сергій Горда, номер 28. Кожелюк забирає в руки. Команда «Старс» у такому складі. Тарас Гнатюк, 77-й, Олег Скрима, 6-й, Роман Сюзів, 44-й, Костянтин Узун, 9-й, Сергій Швець, 18-й, Андрій Ляшенко, 2-й, Андрій Бойченко, 11-й, Володимир Борщов, 10-й, Дмитро Яровий, 8-й і Нікіта Дмитрієв, номер 12-й. Зараз момент, Джафаров рятує кіпер «Старса». Фол в цьому епізоді. Проти Ляшенка фолить Лисенко. Комбінує «Старс». Це ж фармкоманда. Сюзів. Передача вперед. Кожелюк. Кутовий, Покров Божий, подаватиме Воронков, передача вперед, невдало. Ляшенко, ще далі. Момент, Сюзєв, Кожелюк рятує свою команду. З м'ячем. Дмитрів. Вперед Сюзів. Скрима. Ляшенко. Продача туди вперед на партнера. Не вдається там прийняти Яровому. Кутовий. Кутовий подаватиме «Старс». Сюзів. Скрима. Повертає на Сюзіва. Знову Сюзів. Проходить переведення. Скрима 1-0. Ну, зараз класна комбінація. І Олег Скрима відкриває рахунок цьому поєдинку. Ну, ось так президент команди «Старс» виводить вперед своїх. Ну і друга четвірка на паркеті у команди «Покров Божий». Поляниха. Прилипко, простріл, відбувається «Старс».
Ну, нагадаємо, що для покрову Божого цей поєдинок перший. На турнірі пропускали вони зустріч з командою ФК Київ. Дмитрів з Крима. Передача ліворуч. Переведення вперед. Правипко. На Палянигу не проходить. Прийшов на перехоплені Старс. Аут. За боковою покрив Боже. Мальник. На Солопко. Мальник повертає ще далі партнеру. Солопко. Мальник. Солопко. Кров Божий комбінує. Перехоплення Старса. Яровий пробиває на місці Кожелюк. Соловко на перехопленні. Мальник. Мальник праворуч. Старс в атації. Сюзєв. Момент. Сюзєв залишається з м'ячем. Джафаров на Мельника. Ну, зараз Маринич тримає жовту і вільний удар на свої ворота. Момент. Відбувається покров. Шанко. Перехоплення. Відпрацьовує Оляшенко в каті. Сюзєв проти Джафарова. Чисто зіграно. Можна грати. Маринич, Джафаров. Джафаров прокидає швидця. Це фол. Порушення прав. Мальник. Мальник праворуч. Лисенко. Кутовий. Кутовий покров Божий. Лисенко. Перехоплення. Фол в цьому епізоді. Mm-hmm.
Воронков. Передача вперед. Паляныга, Воронков. Воронков, Джафаров не забиває. Покров. Колумбійський, грає ліворуч, Паляныга. Воронков. Вперед, не проходить. Ляшенко. Ляшенко хитає Соломко, це фол. Зараз Данило отримає жовту картку. За цей фол. Ліворуч, Голомбівський, Солопко. Яровий з м'ячем. Натюк. Зараз переводить праворуч. Паляныга чисто відбирає зараз у Ляшенка. Нова атака по крову. Джафаров, Воронков, Сюзєв. Вперед. Перехоплення Сюзєв. Сюзєв з м'ячем. Роман йде далі. І тайм-аут. Зараз бере команда Покров Божий. 6:54 до завершення. Продовжується поєдинок, розіграє покроваут. Джафаров на партнера, Маринич. Маринич вперед, Джафаров, не проходить передача. Відповідь Старса, момент, Яровий, котить туди ліворуч. Контратака вже покрова, Сюзів фолить проти Джафарова. Штрафний удар.
Жафаров ще далі, момент, Мелік, стійка, не забиває, покров Божий. Зараз чудова комбінація розіграна. Маринич. Маринич лівий, Дмитрієв на кутовий. Стандарт, покров Божий, 5:40 до завершення першого тайму. М'яч залишає межі поля в цьому епізоді. Аут. Лисенко. Ось ворота. Ще один кутовий. Подача Джафаров пробиває ось ворота. Сюзєв. Роман з м'ячем. Грає ліворуч. Прокидання праворуч. Борщов. Сюзєв. Сюзєв туди вперед. Невдало. Солобко помиляється, момент, 2-0 стає рахунок, ось так, зараз помилка Данила Солобка, і Старс подвоює перевагу. Старс попереду. Соловко, Узун проти нього, Воронков, ще далі Полянига, Соловко, праворуч Воронков, Сюзєв, фол, розіграш, Соловко, момент, не дають зараз пробити, Полянига праворуч. Ляшенко. Ляшенко з м'ячем. Андрій йде далі. Хитає суперника. Проходить двох. Іде далі. Ляшенко. І заробляє аут Андрій Ляшенко. Чудовий прохід. Там ледь не всю команду намагався обіграти гравець Старса. Полянига з м'ячем. Подача вперед. Воронков невдало. Фолить Воронков проти Сюзєва. І п'ятий фол у команди Покров Божий. В обратную сторону фолпа там три фола. 3-4. 3-4. 3-4. Фол туда. Покров свалил. 3-4 по фолам. 3 слева, справа 4. 3-4 слева. 3 слева, 4 справа. Покрова було 2, тільки що фол Покрова третій. Кидання вперед, Озуна, тут Джафаров, Мельник, момент, Ляшенко, повз ворота. Жилюк на Мельника, нова атака Покрова, хвилина 30 в першому таймі. Джафаров, Мельник, Мельник праворуч, Горда, Джафаров, Джафаров не вдається.
зараз хитнути суперника Андрій Ляшенко. Чудово грає в захисті. Паляника на Мельника. Мельник вперед. Фол. Порушення прав. 4-4 по фолам. Ні, зараз, перепрошую, п'ятий фол у команди Stars. 5 фолів Stars. Три 5 по фолам, три в покрова, 5 у Старса. 32 секунди, удар Ляшенко. Відбивається Stars. Дев'ятнадцять секунд. Маринич повз ворота. Димитрів кидає на Узуна. Узун помиляється. Маринич не можна фолити. 4 секунди. Джафаров. І на цьому тайм перший завершується. 2-0. Команда Stars попереду. Другий тайм поєдинку Покров Божий Stars. 0-2. Stars попереду. Ляшенко вперед на партнера, Маринич, Джафаров, Ляшенко, проходить передача, підбирання связів. Гнатюк. Момент. Кужелюк переводить. Дмитрів з м'ячем. Кита грає ліворуч. Сюзів. Довга передача вперед, не вдало. Кужелюк. Кужелюк пробиває. Аут. Покров Божий. Маринич, удар з льоту, забирає гокіпер Старса. Ну, зараз пенальті. Пенальті у ворота Старса, що таке рішення арбітрів. Попросять переглянути ВАР, я думаю, про всі Старса. Thank you.
пенальті. Ворота Старса, Андрій Маринич. Дмитриєв на сітці, 1-2. Андрій Маринич забиває. Воронков, далі з м'ячем, проведення праворуч, невдало, на Сергія Горду не проходить ця передача. Сюзєв на Борщова, той не вдається йому прийняти. Сюзєв, правий ліворуч, момент, Бойченко, можна пробивати, блокує Поляниця цей удар. Сюзєв не замикає дальню стійку, Яровий. Кужелюк кидає вперед, Поляныга, скидка, Сюзєв, набирає хід Роман, правильний ворож, Борщов, тут перехоплення Воронкова, грає на партнера, момент, вихід Вічнавіч, удар, рятує голкіпер Старса. Жирюк кидає вперед, Джафаров за боковий аут. Маринич. Праворуч. Лисенко. Маринич. Джафаров. Наче на Лисенка проходить, небезпечно, не віддає Лисенко партнеру, втрата, відповідь Старса. Удар з лівий, Кужелюк на кутовий, якби м'яч котився там площину воріт, то міг би залетіти. Сюзєв, заблокований удар. Яровий на Сюзєва. Переведення, момент, Бойченко! Не забиває Старс. Джафаров. Джафаров! Небезпечно. Аут команда Старс. Задача вперед на Лузуна, порушення прав. Воронков грає на Маринича, Маринич на Джафарова. Розіграє покров, Джафаров питає суперника, пробиває.
відбувається. Старс, Ляшенко. Ляшенко. Андрій втікає від опонента, видає ліворуч на Сюзєва. Сюзєв. Передача праворуч. Воронков перехопляє Джафаров. І аут за бокової, покров Божий. Ляшенко, Воронков фолить. Старс. Сюзєв. Удар. Кутовий. Сюзєв. Сюзєв хитає суперника, грає на Гнатюках. Гнатюк. Аут. Гнатюк вперед, туди на партнера, проходить це переведення, Сюзєв прибирає опонента і фолить зараз Смельник. Сюзєв удар, м'ясіці! 3-1! Старс забиває, і тут, як на мене, помилка Кужелюка в цьому епізоді. Неправильно виставив він стінку, як мінімум. І в той же кут, де стояв Кужелюк, забиває Роман Сюзєв. Дев'ять хвилин до завершення поєдинку. Покров Божий бере тайм-аут. Зараз покров буде йти 5 польових. Віталій Воронков. Маринич. Розіграш. Маринич, Воронков. Воронков праворуч. Мельник, ліворуч на Джафарова. Джафаров повертає на Мельника. Воронков, Джафаров, ще далі Паляныга, простріл. Момент, Ляшенко, можна зараз перекидати порожні ворота, удар, меж ворота. Забиває Озун, четвертий гол.
Джафаров. 4-1 стає рахунок. Костянтин Узун забиває четвертий. Комбінує. Покров. Жальок. Мальник вище воріт. Момент. Кожелюк вибиває м'яч з порожніх воріт. Перепрошую, не Кожелюк, а Воронков. Безперечно, Віталій зараз на воротах. Ну і Старс виграє 4-1. Нагадую, що в першому турі вони виграли 4-2 українців. Перехоплення Джафаров. Джафаров, Мельник, підкаті Узун. За боковою аут. Джафаров. Джафаров повернає на Воронкова. Простріл Маринич. Відбивається зараз команда Stars. Нагадую, що Stars Козаки Юнайтед об'єднана команда Farm Club. І повна назва цієї команди Stars Козаки Юнайтед. Переведення у зон. Пробиває Джафаров, рятує команду. За боковою аут. Джафаров. Вперед. І тайм-аут за 4:27 до завершення поєдинку бере команда Stars. Повертається команди на паркет.
4:27 до завершення поєдинку. Старс дуже близький, щоб виграти цей матч. Стріл. Дмитрієв перекидає. Ось ворота. Воронков, момент, пробиває повз ворота Соловко. Момент Ляшенка, Воронков забирає в руки. Баринич, Джафаров, Джафаров, грає ліворуч, кутовий. Микола Лисин буде виконувати. Передача на Маринича. Маринич праворуч, Воронков. 2:42 до завершення поєдинку. Маринич, Воронков прострілює. Кидання на Сюзєва. Сюзєв! М'яч в воротах! Роман Сюзєв! 1:05. Ну і красень гол від Сюзєва. Чудово виконує. Все робить в цьому епізоді. Солопко. Праворуч. На Воронкова. Воронков напаля на його. Лисенко. Простріл! Не забиває Соловко. Рятує Дмитрія в цьому епізоді. Воронков вперед, помиляється. Перехоплення Ляшенко. Можна пробивати вище воріт. Хвилина 20 до завершення поєдинку. Ну, сьогодні Старс просто гросмейстерськи використовує свої нагоди. І команда дуже близька до другої перемоги на турнірі. Ну, нагадую, в цій групі ще команда ФК Київ, команда Грифон, команда Тім Київ. Передача вперед, Поляниха забиває. 2:05. Передача на Борщова невдало. За бокової. Робожий. Маринич. Праворуч Воронков. Воронков ще далі. Соловко. Знову Воронков. Переведення на Полянигу. Лисенко. Комбінує. Покров. Воронков. Поляниха. М'яч сіці, 5-3. 5-3, 23 секунди. 23 секунди чистого ігрового часу у команди Stars на те, щоб втримати цей результат. Узун помиляється, Маринич на Полянигу, Поляниха на Соловко. Ну, зараз Поляниха міг сам, насправді, вирішувати цей епізод. Не підсказали партнери. Подача. Воронков. Воронков. Момент. Воронков.
Не забиває Воронков, Солобко, Паляніга. Ну як же зараз не вистачає знову останнього дотику. Підставити ногу і замкнути. Старт з м'ячем, ну і це означає все в цьому поєдинку. Команда Старт виграє з рахунком 5-3 у команди Покров Божий. Дякуємо обом командам за цей поєдинок. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо нашим ППО, нашим захисникам та захисницям. Всім тихої мирної ночі. До зустрічі наступної ігрового вікенду.